малече, а зараз не втікайте від екранів та зовсім не лякайтесь, адже цей пес, хоча й виглядає дуже грізним, та все ж не скривдить нікого, хто його не зачіпатиме. Собаки породи доберман розумні, хоробрі, гордовиті. Здається, їх слід кликати не інакше, як ваша величність. Зважаючи на силу та міць, ця собака – хороший помічник і справжній охоронець. Завдяки ж своїй відданості вона може стати прекрасним другом. Добермани чудово допомагають поліцейським. За допомогою свого чутливого носика їм вдається знайти будь-що і будь-де. Якщо ви коли-небудь чули, що у добермана поганий характер, не вірте. Насправді це сміливі й дружелюбні собаки. Вони чудово відрізняють добре від поганого, можуть, однак, бути трохи хитруватими. Завдяки витривалості, кмітливості та відданості своєму власникові, добермани не просто класні домашні улюбленці, а й справжні друзі для своїх господарів. Не дивуйтесь, але вони також дуже грайливі та енергійні. Тому, якщо не гуляти з ними достатньо довго або лишити вдома на самоті, вони можуть перевернути все шкереберть. Друзі, не забувайте, що всі домашні песики, навіть такі грізні на вигляд, неймовірно радіють вашій увазі та піклуванню.